Видео с нетрезвым председателем Одесского суда Глуханчуком и членом исполкома Шурдой полгода назад подняли много шума. Люди были возмущены, но опасались, что дело замнут. И действительно, Приморский суд счел оперативную запись за попытку подорвать репутацию уважаемого человека. И наказание не последовало. Большинство просто махнули рукой, но все же нашлись те, кто решил добиться правосудия через Высший совет справедливости. За результатом розгляду скарги ми маємо прецедент, коли суддю, голову Одеського окружного адміністративного суду, тобто значного рангу державного службовця, який має недоторканність суддівську, було притягнуто до дисциплінарної відповідальності. А саме позбавлено права обіймати, позбавлено посади судді, голови суду, а також право здійснення суддівської діяльності до проходження ним знову навчань і здачі кваліфікаційних іспитів. Правда, сам виновник на засідання Высшего совета правосуддя не явился. Вместо него приехали три других судьи. В рабочие дни, между прочим. И несмотря на то, что решение об отстранении минимум на полгода вступило в силу сразу же после принятия, Глуханчук на сегодняшний день продолжает работать. Це питання до тієї ж самої Вищої ради правосуддя, до народних депутатів, мабуть, до президента України. Хай вони з цим розбираються, чому судді, прокурори і інші чиновники, які порушують закон, грубо порушують закон, продовжують виконувати свої обов'язки, і ніяк їх не можна притягти до відповідальності. Учитывая, что рассмотрение дела в высших инстанциях поддерживали и некоторые народные депутаты, вряд ли такую наглость оставят безнаказанной. Ведь в противном случае народная мудрость зазвучит совсем иначе. Суди и не судим будешь.